Добра традиція, кожне свято, кожна якась дата відзначається Укрпоштою своїми символічними марками, до яких ми звикли. У мене вже є три різні марки. Я причому жодну не купував, мені дарували. Ну, такий... Мені цікаво, чи взагалі в когось є повна колекція, і до цього, до першої марки людина не була філателістом. Я думаю, слухай, я думаю, повна колекція є. Напишіть нам про це у Вайбері, але Укрпошта випустила благодійну вже марку теж до цього, до Покрови, до Дня захисників і захисниці. На ній зобра Пресвята Богородиця, покрова, яка покриває українські... Покрова, вибач. Покрова? Вибач, будь ласка. Ну, ти вже як Іра Коваленко, а я як безграмотний учень, якого треба вигнати з класу. Вона покриває українських воїнів, дизайн набору розробив художник відомий Олександр Ахапкін. Ну, її придбати можна дуже просто у відділеннях. Поки що є. Тираж марки 420 тисяч примірників, а 5 гривень з кожного аркушу піде на допомогу Збройним силам України.